встав просто з пари в університеті і пішов до воєнкомату. Я намагався зробити все, щоб війна не прийшла в мій дім. Машина підірвалася на протитанковій міні. Я пробув в комі штучній 20 днів. Першим пам'ятаю дружину, це ж таки. Ну, вона була кожен день. Приходила в мої сни. Найбільше, чого мені не хотілося, згоріти заживо в танку. І я, можливо, підсвідомо знав, що мені треба робити. У мене, ну, через опіки так набрякло, але це, що я вже переставав бачити і руки, там, просто шкіра висіла на руках. Нова реальність для тебе. Свадьбы у меня были ноги. Да, до свадьбы у тебя не было пузика, были ноги, было зрение, да. Все из-за свадьбы, понимаешь? Да. Как меняют людей брак. Процветанковая мина — это только следствие. Ну, мина такая, о, чувак, тебе нечего терять. Військовым я стал в 18 років, наразі мені 26. Це було в 15-му році, я тоді намагався прорватися в армію, ну, тому що був налаштований на те, щоб війна не прийшла до Миколаєва, з якого я родом. Перед вторгненням я вже служив, це вже був мій третій контракт. На Луганському напрямку, за 14 кілометрів від Луганська, біля населеного пункту Щастя. Ти вчись ходити через скло, так? Через скло, так? Да? Танцьор. Ти скупа до мазу за мною почав. Або зараз. І що, це можна вже брати заповняч? Так, я ж зараз я роздам. Ми собі вільно. Ми ще ручки роздав. Ляна взяла ручки, дофіга ручок. Це своїх немає. Але це не зараз заповняч. Слава Богу, що є. Та краще ножки не буде, ніж ручки. Танк підірвався, загорівся. Ну, я втратив на якийсь час свідомість, і коли отямився, я вже був, ну, все було, все горіло повсюди. Я, недовго думаючи, почав, ну, якби відкривати люк, вилазити, тобто, і, ну, можна так сказати, що в якомусь випадку пощастило, мабуть. В тебе чешеться, бо нема, все логічно. У нас був бойовий екіпаж. Вони думали, що я загинув, тому що я не відповідав на рацію. Вони кричали. Ну, я чув, але я не міг відповісти. Контузія чи щось, ну, типу, просто відключився і все. Я чув, що щось кричать, а я не можу ні слова, ні пошевелитись. Ну, навіть нічого не бачиш, не відчуваєш, тобто так. Андрюха активно сидить, займається. А чого ви не займаєтесь? А чого ви не займаєтесь? Ми перепочиваємо. Ми дивимося за технікою, чи правильно виконуємо. Тренера. Ні, ну Андрюхі треба, він два тижні відлежав. Зі словами. Ас. Ні, ти не так робив. Ти робив. Коли вилазив, побачив, що в мене нога переламана, вона висіла на шкірі чи на штанях, і
я так, ну, опанував це, навіть на це навіть не звертав уваги, тому що вогонь, чесно кажучи, то страшна річ. Насправді було важко, тому що так боровся за ту ногу мені, ну, якби в сам день поранення. Не відключався до останнього, поки мені вже лікар, який мене оперував, не сказав, що все буде нормально. Нога, ну, тобі ми скріпом, в Одесі тебе вже вилікують, типу, не переживай, все буде добре. Яка? Опіки. Чотири місяці ти її там опікаєш, лікуєш і так далі, і тут приходиться приймати рішення з ампутацією. Але ну, рішення було очевидне, тобто або відчувати ногу, але не мож, ти не, то не, не, не можеш стати, або ти продовжиш активно там, жити, бути вільним в пересуванні і так далі. Коли пройшла операція, вже ампутація, чесно, аж камінь з душею так спав, аж як вивільнилось якесь, якийсь простір. Я пробув в комі штучні 20 днів. Першим пам'ятаю дружину все ж таки. Ну, вона була кожен день. Пам'ятаю її, вона, в принципі, і приходила в мої сни. Вона так під важкими обезболюючими. Ні-ні, все робити. Просто ти поки жовтко затягнеш. Будеш тягнути на себе і якраз двигатися. Зараз з дружиною у нас вже набагато легше. Тобто раніше я не міг навіть сісти, не те, що вже самому кататися на колясці. Раніше вона там годувала мене буквально з ложки, коли я лежав. Я до того годувала через трубку в животі. От. То зараз вже набагато легше. Сам можу під'їхати до столу, там, поїсти. Коли раніше вона не залишала мене буквально там 16-12 годин, які дозволяв в шпиталі. Новий розділ! Ви відкрили новий об'єкт. Ти ж воздушну гімнасту, знаєш, як ці модель? Через в кінці заняття і головне розпутатися. Дай праву руку. Ось. Тепер ліву. Да. И поднимайся. Да, вышла, без проблем. Если тебе это поможет. Мне кажется, чуть повыше надо, да? Не-не-не. Вот, отлично. Я была очень-очень-очень-очень зла. Ну и довольно долго я была злая, на самом деле. То есть это тяжело, ты думаешь о том, почему с тобой, ну типа, почему именно с ним, да твою мать, да куча народу, которые там, как так вышло, очевидно, что это обрушает полностью твою жизнь, там планы, там, на съем квартиры, там, уход в какие-то там другие отрасли, на мирную жизнь полностью, то есть это такая, плюс еще, ну типа, поранение тяжелое, и сразу было совсем-совсем непонятно, в каком будет состоянии. То есть будет ли вообще в сознании, будет ли слышать, будет ли видеть, будет ли воспринимать нормальный мир. Сразу начали люди какие-то что-то сбрасывать, кто-то что-то звонить, а ты ни с кем не хочешь общаться, там возле реанимации ты сидишь, вот дверь впиваешься зубами, чтобы тебе ее открыли. Вот. А происходит очень много каких-то контента, звонков и так далее. Кто-то что-то предлагает, ты ничего не понимаешь, тебе очень-очень-очень-очень грустненько. То есть у тебя много вокруг всего происходит, но и самое главное, твой муж, который ждет тебя, ну там, неважно, там, в реанимации, в отделении и так далее, и так далее, и так далее. Ты всю свою жизнь подставишь под то, чтобы прийти и сделать то, что нужно ему. То есть там надо кормить, там надо обнимать, надо переворачивать, надо там мыть. Ну, короче, ты вот
типа абстрагируешься от всего ужаса, потому что у тебя есть задачи, важные деловые задачи. То есть если ты их не будешь делать, ты будешь чувствовать себя хуже. Ну как ты, грубо говоря, можешь лежать дома и скорбить, если он там ждет тебя? Я дуже працевий лікарів, що брали мене, ну, в Київському шпиталі, що брали мене на операцію, ну, повертали зір, хоча б якийсь, але вони цього не робили. Вони за весь час, що я знаходився у них, це 40 діб, не взяли ні одного бактеріального посіву з очей. Коли ми приїхали в інститут Філатова, вони спитали, а скільки раз у вас брали його? Вони такі, нуль. Приїхав ще раз. Опускайся. Вверх. Сереже было два глаза изначально. Вот. Одним он там видел чуть-чуть свет в определенных проекциях, а вторым не видел. То есть правым глазом он не видел. В какой-то момент приходит просто медсестра, промывает глаза, фотографирует глаз, уходит. Я такая, ну что ж, всякое бывает, может, надо сфотографировать. Вот, там, допустим, еще часа через три приходит, говорит, у вас будет операция на глазу. Я такая, так, мать твою за ногу, нехорошо. Всегда, когда резко назначают операции, не когда ты их добиваешься, а когда тебе приходят и сказали, что им делать, будет плохо все. Но меня успокаивают, говорят, что, ну, может быть, там, перед Новым годом хотят что-нибудь поделать, все дела. А потом они просто приходят в палату, говорят, мы удаляем Сереже правый глаз, уговариваю его. Вот. Ну, типа, мы уже собрались, мы уже операционную помыли, типа, все на мази, вы вообще как бы завозитесь. Вот, и такие, давайте хотя бы пару часов, нам надо этот вопрос обдумать. Ну, мы этот вопрос обдумали, в общем-то, на операцию согласились. Но это был определенно кризисный момент. 30 грудня, там, завтра Новый рік, они просто приходят и вырезают мне око зі словами, або мы вырезаем его зараз, або через 3 дні ты помрешь. Они вырезали око и даже потом не подходили до меня. Ну, я радий, що, знаєте, що оточують такі люди, як ти, і це з однієї сторони і підтримка. Багато жартів, чорного гумору, там якихось підколів, але все одно в загальному плані один одного підтримуємо, там, допомагаємо, чим можемо, і переймаємось за якісь там моменти. Це круто, що оточують такі люди. Супер! Забирай з кожної пари по носку, вони мені вже не треба. В кого там лівої ноги немає, якраз ми на двох будемо цей пару купляти і так будемо економити. Коли в мене все зійшли там всі ці пошкодження, рани, бінти, і в мене зовнішність була така, наче нормальна. Тобто було таке червоне трохи лице, але потім з часом воно все почало затягувати, затягувати. Якісь моменти мені навіть не хотілося виходити на вулицю, десь там в магазин. Настав якийсь такий період, я так трохи обдумав це все і зрозумів, що ну так, зовнішність вже не повернеться до попереднього вигляду, але я живий і все не так страшно, як здається. Взагалі не подобається, коли це підходить, ой Боже, сину, там, типа, в тебе там ноги нема, там, ти весь там обгорів. Я кажу, то в мене все добре, чого ви так реагуєте? Коли так люди звертають увагу на це і прям таким якимось жалісливим голосом оце все так якось розказують. Мені найбільше заходить, коли там просто або кажуть там дякую, або подобається взагалі от прям топовий жест, або там кивок головою, там, знаєте, типу як якийсь знак подяки, пошани, або так ще прикладають руку до серця і теж такий кивок головою, і це мені здається прям топчик. Bye.
приїжджали купа моїх друзів київських, двоє все наразі зі мною. Возять мене, куди мені потрібно. Я був впевнений. То я навіть не думав, що вони там мене кинуть. Я завжди знав, що хто буде за мною передивлятися в разі чогось. Сіння на мототні колеса. Так, так, так. Серега? Зараз я спрячу. Це з цигарками ще така штука. Серега, звикаєш, якщо даєш цигарку, підкурювати. Ну, зазвичай. Я зрозумів, що щось не те, коли так людині дав цигарку на вулиці. А ти, ну, ти не поясниш цю ситуацію, ти просто йдеш мовчки далі, залишивши людину десь позаду. Ну, не завжди розумію, що Сергій сліпий. Навіть була ситуація в шпиталі, коли він обманув медсестру перед операцією. Коли його повезли на операцію, і вже майже операційні, є якісь жалоби. А, я сліп! І там така паніка почалася. Якби не дружина, можливо, Сергія б там і вкололи. На що ви це зробили? Ну, весело. Мені було сумно. Я не їв зранку. Що ще робив? Ти знявся з тормозу, так? Мені здається, що ліпше за все поводити себе так, як ти поводив з цією людиною до поранення. Звісно, треба робити скидку на стан людини, але це все та сама людина, з якою ви спілкувалися, з якою ви там бачилися, не бачилися кожного дня, але по факту те, що ситуація така, не повинна змінювати ваше спілкування. Якщо ви там жартували одне над одним, не треба казати: «О, та ти ж зараз поранений, а як я ж буду над тобою жартувати?» Для мене, жаль, це як тригер. Я починаю навіть злитись, коли мене намагаються пожаліти. Я не дуже вважаю себе чимось або кимось другого сорту. Як був, трошки бігати неудобно тепер. Але це все, що залишився я. Страха нет. Вот этот вот страх. Я говорил, не подпускай его. Я зарублю. За что? Я потом приедем домой с твоим коленом поговорю. Поздравляю, ты не выполнил задачу. Расскажи Серёге на интервью.